Побачити ворога і залишитись непоміченим. Відродження української кольчуги. Ми повністю дали можливість обнаружувати і супроводжувати воздушні цілі в контролюваному пространстві, говорю, наростання там до 450 кілометрів. Морський аналог кольчуги на єдиному середньому розвідувальному кораблі ВМС України. На сьогоднішній день станція проходить іспитання. Стратегічна розвідка з повітря. Чи зможе Україна створити власний літак дальнього радіолокаційного виявлення? Створення на базі наших літаків АН-148, АН-178 свого літака до розвідника. Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про розробки в Україні засобів радіотехнічної розвідки. У спадщину від СРСР Україні дісталося чимало технологій радіоелектронної розвідки. Найбільш потужною з них вважали «Кольчуга» – станцію пасивної радіоелектронної розвідки, яку розробило донецьке підприємство «Топаз». Цікаво, що в наші дні зникла державна монополія на такі розробки. Приміром, нині модернізовану станцію «Кольчуга» виробляє приватне підприємство «Таргет». Після захоплення російсько-терористичними військами Донецька у 2014 році в окупованому місті залишилось українське держпідприємство «Топаз», де серійно вироблялась легендарна станція «Кольчуга» та її модернізовані версії «Кольчуга-М» і «Кольчуга-КЕ». Ядро колективу переїхало до Києва, де пізніше заснувало приватне підприємство «Таргет». От десь в Києві три роки назад організовалось наше предприятие, которое за это время, что прошло, разработало новый комплекс, пассивный комплекс мониторинга радиоэлектронной обстановки. Сегодня мы выполняем работу по ремонту и модернизации ранее поставленных Донецком изделий за рубежом, причем в качестве модернизации мы используем те новые разработки, новые узлы нового изделия, которое разработано. Та це зараз. Починали ж у Києві колишні топазівці практично з нуля, адже на руках не було ні обладнання, ні документації. Когда мы решили попробовать восстановить производство кольчуги здесь, да, мы честно попробовали получить документацию, которая когда-то была на Топазе старую, и попробовать на ее основе вот, восстановить и, если можно, улучшить и так далее, все характеристики той кольчуги, которая выпускалась в Донецке. Но оказалось, что эта документация находится в архиве, и достать ее оттуда нам не дали, и нам не удалось. Поэтому, честно говоря, основывалось развитие вот этой и технологии на том опыте, который просто без документации, чисто на опыте. Після 2014 року звучали ідеї відновити серійне виробництво кольчуг на базі науково-виробничого комплексу «Іскра», що в Запоріжжі. Однак не склалося. Тим часом топазівський колектив, який виїхав з Донецька і став ядром київської компанії «Таргет», продовжив роботу. За це час помінялася елементна база, помінялись підходи, поменялась идеология, даже вот определение и сопровождение, допустим, в частности, по воздушным целям. По наземным целям дальняя радиотехническая разведка, она, в общем-то, принцип остался тот же самый, а вот обнаружение, сопровождение и идентификация воздушной цели претерпело полное изменение. И там произошли наибольшие прорывы в технологии производства. Свою нову розробку «Кольчуга РДФ-360» компанія «Таргет» презентувала у 2019 році на виставці «Зброя і безпека».
Пасивна система моніторингу радіоелектронної обстановки і супроводження повітряних цілей «Кольчуга РДФ-360» складається із 4 станцій, одна з яких є одночасно і командним пунктом. На кожній з 4 машин встановлені пасивні антени різних типів. Система може визначати в режимі реального часу координати і наземних, і повітряних цілей, які випромінюють радіосигнали. Одночасно «Кольчуга РДФ-360» може супроводжувати до 200 об'єктів. Кожна станція може працювати самостійно, але повноцінно діятиме лише система або ж комплекс із 4 станцій. «Кольчуга РДФ-360», яку ми розробили, запатентували, да? Вот. Она совмещает в себе как дальнюю радиотехническую разведку на расстояниях до 600 уверенных километров, да, так и сопровождение, обнаружение, сопровождение воздушных целей, их идентификацию на расстоянии до 450 километров. Да? Ну, то есть в зоне прямой видимости. Мы сопровождаем воздушные цели в диапазоне частот 8-18 ГГц. Да? Это все, где работают бортовые локаторы самолетов. Такие, как погодные, стрельбовые комплексы и так далее. Да? И также мы отдельно выделили диапазон частот 10-90 ГГц, в котором работают ответчики, да, свой-чужой, а также система ТАКАН. Вот. Значит, в связи с этим, да, для того, чтобы вот это обеспечить надежное и сопровождение и обнаружение воздушных целей, мы разработали новый частотомер цифровой. Если раньше были аналоговые, аналогово-цифровые, там костыли под них подставляли, чтобы привести его к цифровому виду, то тут исключительно цифровой частотомер, который нам позволяет получить время прихода сигнала, зафиксировать время сигнала, ну, на данном этапе это с точностью до 20 наносекунд. Цифровий режим і мінімальні затримки роботи нової кольчуги дозволяють в режимі реального часу працювати з цифровими базами даних. Для этого мы разработали программу, которая позволяет сравнить зарегистрированный сигнал с той базой данных сигналов, которая у нас есть или она вырабатывается в процессе работы, и идентифицировать не только тип самолета, но даже, в принципе, и индивидуальные характеристики. У нас есть в нашей новой станции «Кольчуга РДФ-360», весь диапазон частот разбит на два куска. Первый – это 8-18 ГГц, в котором работают бортовые локаторы летательных аппаратов. Вот. И второй компонент – это 10-90, это, в котором работают ответчики свой-чужой, потом 3IC и ТАКАН. Эта запись сделана в одной из стран, куда мы поставляли старую кольчугу. Вот. И под тем записям, которые сделали, мы восстановили воздушную обстановку, которая в то время была вот над теми станциями, которые здесь есть, они вот указаны. Поки підприємство «Таргет» трималось на плаву за рахунок експортних контрактів. Йдеться про модернізацію раніше поставлених кольчуг в інші країни. Нині ж потенційний ринок розширюється. Ну, во-первых, модернізовану техніку, яка там була поставлена раніше, ми додали воздушний компонент. Тобто ми повністю дали можливість обнаружувати і супроводжувати воздушні цілі в контролюваному пространстві, кажу, на розстоянні там до 450 километров. Старая кольчуга, которая была поставлена туда, этих возможностей не имела. Кроме того, то оборудование, которое мы модернизированное поставили даже в старые варианты, позволяет определить координаты и идентифицировать источники радиоизлучения с большей точностью. Зараз дійшла черга і до української армії. Це дозволить гарантовано закрити питання із пасивною розвідкою на всіх загрозливих ділянках українського кордону. Вот то, что мы делаем сейчас за рубежом, об этом же идет речь о модернизации существующих
существующих комплексов у нас в стране. Мы должны добавить в существующий воздушный компонент. Более того, мы выезжали на учения в Мариуполь, мы уезжали на учения с военно-морскими силами и демонстрировали наши возможности. Поэтому они, в принципе, это все знают. На підприємстві Target розробили і корабельну версію кольчуги з індексом SDT-M360. Мы запатентовали изделие, которое позволяет проводить радиотехническую разведку, располагая наш воздушный компонент на подвижных морских носителях, платформах, да, то есть на судах, там, баржах, неважно. Мы вот тот воздушный компонент, который вы видели во дворе у нас стоит, да, вот такую стоечку, мы грузим на какое-то судно или размещаем на судне, выставляем антенну. Выезжают три корабля, это неважно, как они, но они в процессе движения, они снимают, подойдя к берегу потенциального противника, снимают всю обстановку, которая есть там. Это то, чего у них, там небольшое зеркало, там маленькая антенна и все. У нас, в принципе, стойка для сопровождения воздушных целей будет занимать где-то порядка 100 килограмм. Все, это по 100 килограмм плюс антенна, все, что нам нужно. Спеціальне конструкторське бюро «Target» на основі радянської технології кольчуги створило цілком нову станцію, яка перевершує попередню за усіма характеристиками. Цікаво, що і попередня версія кольчуги користувалася чималим попитом на світовому ринку озброєнь. Особливо охоче кольчугу купували країни Південно-Східної Азії. Юрій Рябкін каже, у 2002 році перед скандалом, який розгорівся довкола нібито продажу української кольчуги в Ірак, американські військові спеціалісти неодноразово виходили на контакт із Топазом і непрозоро натякали. Кольчуга на міжнародному ринку озброєнь їм дуже не подобається. А він мені говорить, ви знаєте, для нас это представляет сейчас очень большой интерес. Мы миллиарды средств вложили в создание технологии стелс. А теперь оказывается, что это ваше изделие перечеркивает все наши... Ну вот с этого началось. А потом через полгода они обвинили совершенно необоснованно в этом самом. Приезжали на завод «Топаз» две делегации по 8 человек. І задавали вопрос. Щодо самих звинувачень, то відповідь Юрія Рябкіна однозначна, як і два десятки років тому. Не поставляла Україна в Ірак. Не поставляла. Нині ж компанія заробляє гроші на ремонті і модернізації раніше поставлених кольчуг. Та все ж головна ціль підприємства – створити виробничі потужності, де можна було б серійно виробляти нові кольчуги РДФ-360. Тобто відродити те, що було втрачено в Донецьку, із захопленням і дерибаном підприємства російськими військовими. І я обшитував і создавав технологію, і все це у мене записано, яке обладнання, як сколько оно стоит, связывался со всеми дилерами по поставке этого оборудования, определился, какие площади надо узнать, чтобы там разместить один комплекс и собрать его, и все это самое. Я могу сказать, что это, в общем, где-то на уровне 200 миллионов гривен, ну, это около 8 миллионов долларов. Вот. А что такое 8 миллионов долларов? Это внешняя цена этого изделия будет не менее 20 будет стоить оно. По аналогии, по конъюнктуре рынка. На підприємстві Target вважають, якщо обживуться необхідними приміщеннями та обладнанням, зможуть щорічно створювати 2-3 комплекси кольчуга РДФ-360. А от кількість потенційних замовлень, зокрема від інших країн, оцінюють у 40 комплексів. Ну да, 40, може бути, ближайші 3-5 років 40 запросто. Ми вважали, і ті переговори, які ми вели, вони говорять про те, що народ готов покупати. Найкраща реклама для зброї чи військової техніки, коли вона взята на озброєння в тій країні, де зроблена. У випадку ж з Україною, якщо б нову версію кольчуги використали на Донбасі, і вона показала результат, від замовників не було б відбою. Нещодавній приклад – турецькі байрактари у Нагірному Карабасі. Та для початку кольчугу РДФ-360 потрібно показати, так би мовити, в металі. Для того, щоб почати нормальну роботу з
по экспорту со специалистами и заказчиками нам надо прежде всего показать готовое изделие. И пока это не будет показано, пока не будет показано сертифицированная технология производства. Как правило, это будет очень тяжело сделать. Но, в принципе, я еще раз говорю, вот предшествующее этому изделию, ранее випускаємо ізділля, вона дуже високо котувалася. Є в кольчуги на міжнародному ринку засобів пасивної радіотехнічної розвідки і конкуренти. Головний – чеська компанія «Ера». Ну, дело в том, что Вера НЖ это сейчас в настоящее время это самый продвинутый продукт в области пассивной радиотехнической разведки. У них очень хорошие показатели и так далее. Да? В принципе, мы по воздушному компоненту им практически не уступаем. Да? Но по наземному и по морскому мы больше, чем они. У них там где-то до 100-120 там, может, километров, а мы до 600. Науково-дослідний інститут радіолокаційних систем «Квант-радіолокація» створив нову станцію радіотехнічної розвідки для військово-морських сил під назвою «Мельхіор». «Мельхіор» можна встановлювати на корабель, а можна використовувати як берегову версію. Цікавий факт. Незважаючи на те, що державні випробування «Мельхіору» ще не завершені, він вже служить українському флоту на одному з кораблів. Корабель-розвідник «Сімферополь» спустили на воду навесні 2019 року. Його побудували на основі корпусу риболовецького траулера. Головний засіб радіотехнічної розвідки на кораблі – станція «Мельхіор», яка працює як пасивний радіолокатор, тобто як і наземна кольчуга. Це означає, що станція невидима для ворожих радіолокаторів. Розробили «Мельхіор» на держпідприємстві Науково-дослідний інститут радіолокаційних систем «Квант-радіолокація». Наш інститут долгие годы разрабатывал системы радиотехнической разведки, вот, и работал над этой проблематикой. В последнее время, используя свои наработки и наличие современной элементной базы, нами была создана новая станция радиотехнической разведки «Мельхиор». Станция была довольно-таки сделана в короткие сроки, это порядка полтора года, и поставлена была в конце 2019 года. Вот. На сегодняшний день станция проходит испытания. Вот в апреле месяце прошли уже ходовые испытания, где наша станция подтвердила свои заявленные технические характеристики. За оцінками директора Едуарда Касапова, державні випробування мають завершитися на початку літа цього року. Лише тоді можна буде впевнено і детально говорити про всі характеристики станції «Мельхіор». Її особливості заключаються в тому, що, по-перше, вона працює в діапазоні від 1 до 18 Гц. Це дозволяє їй виявляти цілі на відстані до 450 кілометрів. Повітряні цілі станція бачить і з великими проміннями на великих дальностях, це 450. Навіть у нас було випробування, да, на 600 кілометрів ми побачили. На відстані 600 кілометрів побачили випромінюючий об'єкт. Що стосується кораблів, ну, у нас таких даних зараз немає, щоб не вводити в оману, я не буду казати. Коли проведемо повні випробування, і тоді я вже можу буду говорити. Замовило і профінансувало розробку станції «Мельхіор» Міністерство оборони України. Нині підприємство «Квант-радіолокація» планує вийти зі своїм новим виробом на зовнішній ринок озброєння. Нами проведена розробка експортного варіанту на шасі. Ми дуже розраховуємо на те, що появиться замовник з-за кордону. І, в принципі, для нас допрацювати під якийсь носій, який замовник заявить, ну, питань великих немає.
Окрім пасивної станції радіотехнічної розвідки «Мельхіор», держпідприємство «Квант-Радіолокація» пропонує цілу низку інших виробів. Зокрема, берегову радіолокаційну станцію «Дельта» і корабельні радіолокаційні станції «Дельта-М» і «Роса», а також систему збору, обробки інформації і управління озброєнням корабля «Каскад». Ще один виріб – радіолокаційний комплекс цілевказання «Мінерал-У», який буде використовуватись для наведення ракет берегового протикорабельного комплексу «Нептун». І, в принципі, до 18-19 року процент експорту складав 70-90%. На сьогоднішній день навпаки. Більшість складається внутрішнє замовлення нашого міністерства, і там 10-15% – це імпортне замовлення. Едуард Касапов каже, ВМС України зацікавлені в купівлі і трьох станцій «Мельхіор» берегового базування. Це може вирівняти баланс сил із ворогом. Адже, як стало відомо, наприкінці 2020 року Росія проводить випробування системи автоматичного оповіщення надводної обстановки «Стратегія». Тобто Росія бачитиме переміщення всіх суден в акваторії Чорного і Азовського морів, а також визначатиме тип цих суден. Всю систему включені радіолокатори і супутники-розвідники. Україна може відповісти своїми «Мельхіорами». На наш погляд, 3-4 станції в береговому виконанні могли б закрити весь водний простір нашої країни. Нові українські технології радіотехнічної розвідки вже встигли оцінити за кордоном. Зокрема, модернізація кольчуги використовується в одній із країн. Та й станція «Мельхіор» має експортну версію. Нова станція отримала назву «Маскарад» та вже підтвердила свій експортний потенціал. Однак не виключено, що Україні прийдеться й імпортувати деякі з таких технологій. Зокрема, при реалізації ідеї створення на базі Ан-178 літака дальнього радіолокаційного виявлення. Нині в Україні є потреба і в літаку дальнього радіолокаційного спостереження, який з повітря зможе і проводити розвідку, і давати цілевказівки для ракетних ударів. Про це в ексклюзивному коментарі Security Talks розповів командувач повітряних сил Сергій Дроздов. Ми зараз розглядаємо питання щодо залучення до загальної системи чергування літаків дальнього радіолокаційного спостереження. Можливо, таким чином, що обміном інформації з цих літаків, які зараз стоять в Польщі та в Румунії, або створення на базі наших літаків Ан-148, Ан-178 свого літака до розвідника. У 2017 році Антонов презентував проект літака дальнього радіолокаційного виявлення на базі Ан-148. Для цього пропонували використати шведську систему радіолокаційного виявлення ERI. Заявлений радіус роботи до 450 кілометрів. Максимальний час польоту 8-10 годин. Основні функції літака DRLV за цим проектом: виявлення гелікоптерів та крилатих ракет, огляд повітряного простору на великій відстані, огляд та виявлення об'єктів на морській поверхні, виявлення та супровід небезпечних цілей. На Антонові уже мали досвід створення літаків дальнього радіолокаційного спостереження. Йдеться про Ан-71, побудований у 1980-ті на базі Ан-72. Збудували всього два екземпляри. Один в гіршому стані залишився на території Святошинського аеродрому. Другий, який зберігся краще, передали до Державного музею авіації України, де він стоїть і досі просто неба. Створювати ж зараз новий український літак дальнього радіолокаційного спостереження, наприклад, на базі Ан-148 або Ан-178, це надто дорого, вважає адмірал запасу, президент компанії ЮАРПА Ігор Кабаненко. То, що стосується там системи там дальнього радіолокаційного виявлення, там розташованої на авіаційних носіях, я скептично до цього відношуся. Ми цією проблемою намагалися зайнятися ще в 2011 році і вивчали в 2012. От це все потребує значний час. Давайте пошукаємо такий асиметричний альтернативний варіант. А чому нам не закуповувати ці речі в системі АВАКС НАТО?
Система дальнього радіолокаційного виявлення і управління АВАКС почала працювати у 1980 році у структурі Об'єднаних сил НАТО. Складається із 17 літаків дальнього радіолокаційного виявлення І-3А, які контролюють повітряний простір країн-членів Альянсу. Базуються літаки в Німеччині, у місті Гайленкірхен. Натомість в Україні, як вважає Ігор Кабаненко, поруч із системою АВАКС варто використовувати власні наземні, морські і безпілотні засоби радіотехнічної розвідки. Пріоритетні елементи – це берегова система, наприклад, спостереження на базі радіолокаційних комплексів. Це така стаціонарна, з мобільною частиною цієї також берегової. Це корабельні засоби, зав'язані в єдину систему, різних кораблів. Ніхто чомусь про це не згадує, не думає. Це повернення до цих біосів. І це безпілотні системи, там комплексні різного призначення, недорогі вони існують на сьогоднішній день в світі. Для подальшого розвитку технології радіотехнічного виявлення цілей фахівці рекомендують провести реформу оборонної промисловості, зокрема акціонування та корпоратизацію державних підприємств, щоб дозволити їм мати співробітництво зі світовими брендами. Вже є рішення створити галузевий холдинг «Радарні системи». Компанія, яка відроджує кольчугу, Таргет, а також розробник пасивного радіолокатора для єдиного середнього українського корабля-розвідника «Квант-радіолокація» – це лише два із двох десятків вітчизняних підприємств, які працюють в галузі радіолокації. Одне з найпотужніших приватних – «Укрспецтехніка», де виробляють на базі радянських радіолокаторів П-18 новітні «Малахіти». У цій галузі працюють також підприємства «Аеротехніка» і «Радіонікс». Щодо державних компаній, то тут лідером є запорізьке підприємство «Іскра», яке має стати ядром під час створення першого «Укроборонпромівського» холдингу «Радарні системи». І сьогодні, навіть коли ще немає реєстрації такого холдингу, за рахунок прямих договорів з майбутніми учасниками, ми таку кооперацію і таку, скажімо, трирівнову структуру утворюємо вже, не очікуючи нічого. Ми раніше казали, що створена і рада директорів підприємств-учасників, створена і рада головних конструкторів підприємств-учасників. Ми сьогодні вже діємо. Ряд підприємств мають перші договори з підприємством «Іскрою» для створення техніки, для виробництва. Є прямі договори на проведення науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт. І є вже у нас факти передачі компетенції по виконанню ремонтних робіт. Ремонту модернізації. Спочатку холдинг «Радарні системи» планували сформувати на базі 10 підприємств держконцерну «Укроборонпром», які виробляють радіолокатори, засоби радіоелектронної боротьби, а також вузли і деталі до таких комплексів. Нині цей перелік розширили. І до пілотного холдингу мають включити 15 підприємств. Йдеться саме про держкомпанії, тобто приватні підприємства, принаймні на початку, до нього входити не будуть. Чисельність такого холдинга буде перевищувати 5 тисяч людей працюючих. Це вже зовсім інші можливості і з точки зору виробництва і маневру виробництва. Ми можемо задіяти потужності в різних містах – і в Харкові, у Львові, в Одесі, не тільки в Запоріжжі. Є відповідний план, який затверджений концерном, план дій. Сьогодні відбувається цілий ряд поїздок на підприємства, які мають увійти до складу галузевої бізнес-одиниці «Радарні системи». Вона сьогодні має таку робочу назву. Сьогодні відбувається аудит стану цих підприємств. Це не фінансовий аудит, а, скоріш, виробничо-технологічний. Йде розробка технологічної стратегії цих підприємств. І все робимо для того, щоб вже до червня можна було прийняти управлінське рішення стосовно створення такого холдингу. Україні протягом років незалежності вдалося не тільки зберегти, а й суттєво розвинути вітчизняну школу створення засобів радіотехнічної розвідки. Не в останню чергу за рахунок експорту. Однак і російська війна проти України створила умови для вагомого кроку вперед у цій галузі.